Коли Олександр Романович уперше ввімкнув двигун власноруч змайстрованого тракторця та рушив на свої 15 соток городу копати картоплю, за парканів на винахідника зглядалися не лише сусіди, а й їхні коти, собаки та домашня птиця. Бо такого дива в Антонінах тоді ніхто ще не бачив. Казали, що молодець, а що думали, не знаю. Трактор і справді диво техніки. Усі деталі – від різних машин та агрегатів. Двигун від Запорожця, капот від Владимирця, міст від УАЗа. Тож і назва його відповідна. Сам пан Скльопов. На виготовлення трактора винахідник витратив рік, хоча потім постійно його удосконалював. Зате тепер не натішиться. Можна орати, можна культивувати, можна фреза в мене є зроблена, можна фрезою проходити, підгортати картоплю, викопувати. Наскільки це пришвидшує всі роботи? О, це дуже, дуже швидко. Картоплю господар уже викопав. Урожай на славу, як і завжди. Бо чоловік не тільки знається на техніці, а й розуміється на агрономії. Саджає бульбу лише продуктивних сортів, застосовує сівозміну, ретельно готує посадковий матеріал та ґрунт. Підживлює без жодних хімікатів винятково природні добрива. Для цього вирощує червоних каліфорнійських робаків, яких годує всім, що не годиться в їжу собі. І має збагачений мікроелементами гумус. Півлітра цього гумусу на відро води, кращої підкормки для помідорів, для клубніки немає. Та на цьому раціоналізаторство агронома, інженера-аматора не закінчується. Тож більше про винахідника дізнаєтеся в програмі «Село і люди».